Всім привіт, з вами Ігор, і сьогодні ми будемо дивитися, як я встановив свій насос циркуляційний байпасом, цей ДЦ постійного струму, 12-вольтовий. От, і тестувати його будемо, дивитися, там міряти ток, скільки споживає на різних напругах, бо він від 6 до 12 вольт. А для нових глядачів, хто зайшов тільки перший раз на мій канал, то мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос, це, мабуть, найдешевше опалення в світі. Таке опалення працює, ну, за копійки, можна сказати, таке опалення коштує в експлуатації. О, саморобний сонячний колектор повітряний, сонячна електростанція без інвертора ЕКБ, народний варіант такий теж якби подешевше. І вітрогенератор. Заходьте, дивіться, там в опису під відео всі є посилання, все, що вам треба, там подобається, вибирайте і дивіться, все розкладено по полочках. І так. Отак я зробив свою систему. Оце ось знизу лінія, вона так і була. О, це на 220, ось його, бачите, звичайний циркуль 220, який мене не влаштовує через інвертор, бо він дуже багато жере електроенергії, і акумулятор, ну, 100 амперний ліфер, він його виїдає з інвертором, там ще інвертор, та і цей ще на першій швидкості, навіть на першій швидкості, за якусь добу, тобто він не встигає заряджатися, акумулятор заряджається тиждень, о, ну, може трохи менше, о, а цей насос його висмоктує, якщо безперервно працює, звісно, то за добу. Це таке не підходить, тому я став шукати різні вирішення, друге якесь вирішення цього питання, те мені не підходить, якщо через інвертор на оцей насос, це дуже неекономно і витрачається електроенергія. Тому був придбаний от такий от циркуляційний насос на 12 вольт постійного струму, і я його, ну, в мене є його огляд, я його розбирав в минулих відео, хто не бачив, то дивіться, це мокрий ротор, такий самий принцип дії, як і в цього насоса, тільки цей на 12. До речі, він не просто на 12, він ще і регулюється від 6 до 12 вольт. О, бачите, зробив я, ну, трохи не так, як я хотів цей байпас зробити, я там малював в минулому відео, чи позаминулого, як я хочу зробити його, але потім це все я намалював, там посчитав, скільки мені що треба, написав, пішов в магазин і чуть не впав оцих цін на оцей металопластикову, оцю всю фарнітуру, оці фітінги, оці, ну, краніки, ну це жах, там мені, коротше, нарахували більше, чим коштує цей насос, і ще й набагато більше, уявіть собі, ну як таке можливо, насос коштує дешевше, чим обв'язка для нього. О, тоді я прийшов додому і повитягував все своє старе барахло, що в мене було. Найшов оцей тройник, оцей фільтр з фітінгом найшов, був у мене старий теж. Оцей теж у мене був, кранік теж старий, бачите, облущений весь. От, і оцей кранік старий купив, я тільки прийшлось мені купити оцей фітінг, оцей новий, і оцей зібрати тройник, оцей тут, оця латунна така тройнічок, оцю муфту, бо таких тройників немає, щоб тут було на 16, тут на 20, а тут різьба для краніка оцього старого, теж облізлого, такого не було, тоді так от прийшлося зібрати. То оце, навіть оцей тройнік з цими двома фітінгами і цим третім, без оцього краніка, це мій, вийшло 280 гривень, уявіть собі, це як можна щось робити, якісь опалення, системи, щось там, ну, я не знаю, як жити з такими цінами. Ну, то таке вже, от, не по темі трохи, але це мене дуже вразило і трохи тормознуло при оцьому складанні цієї системи, бо ціни зараз, ну, це просто капець. До речі, я ще й задоволений, що я вставив сюди оцей фільтр до насоса, ну, насос качає туди, як ви вже зрозуміли, ось о, стрілочка видно, мабуть, да, ось вона. О, насос качає туди, якраз він до фільтр буде до насосика, і я думаю, це ще й непогано, якщо якась там мусорина, ржавчинина там, чи ще щось попаде, то воно осяде тут
в цьому фільтрі, я його потім колись розберу там, ну, буду там інколи розкручувати та чистити його, дивитися там, вичищати. О, так що він уже в мене працює. Так, як він у мене, від чого працює? Ось, бачите, кабель, я його тут розірвав оцей, що заводський. Ну, тут треба було подовжити. І під'єднав я його через отаку поніжайку. Зараз ми пограємося з вами цією поніжайкою. Так, де тут моя отверточка? Ось моя отверточка. От. І ми бачимо зараз, що тут 7 вольт. Це вихідна напруга. Ось в нього вхід, цю поніжайку. Ось вхід, а це вихід, на насос пішло. О, ось кнопочка є, можна подивитися вхідну напругу. Вхідна, зараз бачите, 12,8, 12,9, зараз з акумулятора йде. А це вихідна, 7 вольт, вона копійчана на AliExpress. І ось можна регулювати оберти. Ось цим, не знаю, видно вам, я отверточкою показую, ось цей резистор підстроєчний. Їм можна крутити напругу, тобто. О, по шуму з насосом, що по шуму? Ну, зараз я замовкну, і ви послухаєте, чуть чи його вам. Ви його чуєте? Ну, я чую, я не знаю, як на камеру, ну, зараз акумулятор чи цей мікрофон поближче так. Ну, я думаю, вам його чуть. Оце він так видає такий шум. Ну, наче, я не знаю, з чим його порівняти. Наче гуде трансформатор якийсь. Або якийсь щитова, то підходиш так, воно наче гуде. Ну, от такий шум. Як збільшувати напругу, то шум, звісно, буде підвищуватися. Ну, такий шум, ну, в ванні його чуть. Це в мене в ванні все складене. А на кухні вже його не чуть. Вже його на таких оце обертах, як зараз, його вже не чуть. На нагрів. На нагрів, ну, єлі тепленький. Ну, якщо взятися за оцю трубу, пластикову, бо залізо воно, звісно, буде холодніше на ощуп. О, взятися за оцю трубу і за оцей насос, то трохи відчувається, що він просто працює. Він не стоїть. От, і така, ну не знаю, не вібрація теж, а таке наче шум по руці йде. Ну вібрацію я не можу це назвати насоса. Ну єлі тепленький, тільки чуть, ну руку не нагрієш геть. Так, як буде змінюватися шум, якщо ми будемо змінювати, збільшувати напругу, а звісно і оберти, і все таке. Так, попасти в цю болтика отверточкою, так, наче попав. І так. Так, я думаю, чуть вам, да? Дев'ять. Взагалі-то ці поніжайки не можна розкручувати на ту напругу, яка на них подається. Ну, ми трошки спробуємо. 11. О, 12 вольт. Ну, з акумулятора зараз йде 13. Да, щось. А, скільки ми? 12,9 начебто. О, от зараз такий шум. Ну, я б не сказав, що це сильний шум. Звісно, оцей працює тихіше, цього взагалі не чуть. Ну, майже взагалі, якщо так біля нього і прислухатися. Ну, він зараз не працює. О, то можна почуть. А так, то, ну, можна сказати, що не чуть. А цей все ж таки на 12 вольтах, я думаю, чуть, да? А це він так шумить. Так, ладно, вертаємо. А, ми поки ще на 12 вольтах, ми проміряємо, який він споживає ток з акумулятора. Так, все в мене
Надів. Один і один ампер. Але чомусь, якщо на оцей надіть, на мінусовий, то виходить 1,3 ампера. Я не знаю, чому так. Ну, у мене якийсь оцей амперметр, може я не знаю, як обнулить ось. Бачите, нічого він зараз не міряє. І він показує 0,1 ампер чомусь. Ну, то таке вже. О, ну, отут 0,1. Щось пікає, що це пікало. А тут 1,3. Ну, отак от. Так, от такий ток. Зараз ми скинемо на 6 вольт знову. На 6 вольт скинемо. І поміряємо. Навіть на 7 не будемо, на мінімум. Він від 6 до 12. Чуєте, да, як оберти зменшується? Звук такий. Наче ракета десь присідає. О! Взагалі качає він... Ось о, на 7 виставимо. О, 7 вольт, 6,9, 7 моргає трохи. Ну, зробимо, щоб... А що це пищить? А, це, мабуть, мій амперметр. Батарейки вже розрядились у нього. Ну, ладно, зараз ми ще проміряємо таки. Так, на 7 вольтах, що він тягне? Дивимося. А, він вже й виключився. Ага. Це він сигналізує, що виключить мене. Ви мене забули. Зрозумів. Цікаво. Так. Що він у нас споживає? 0,4 ампери. А якщо тут? 0,5 ампер. Ну, тут більше щось з мінусом. Не знаю, як його скинути на 0. Це амперметр, начебто і точний прибор, прилад. А як його на 0 скинути, підскажіть. А тут 0, мінус, з мінусом 0,560. Ну, бачите, якщо я нічого не міряю, то... Ось, бачите, нема провода в цьому, то... 1 ампер, ой, 0,1 все ж таки показує. Ну, якщо оце так от 0,4, ну, хай навіть 0,5 ампера... О, 0,5 ампера та на 13 вольт. І це взагалі він, виходить, тягне зараз цей насосик. Скільки це виходить? Пів ампера. Це 6 ватт. Ну, трошки більше навіть, якщо 6 ватт. Людоньки, 6 ватт. Якщо 1,4 ампера, да, здається, ми міряли на 12 вольт. Ну, це так і вийде там, як і заявлена потужність виробником там. Він писав там на 12 вольтах 16 ватт. От, то це так, а навіть менше, здається, виходить на 12 вольтах. Ну, оце таке, коротше. Бачили, на 7 вольт, 7, ось, бачите, він тягне близько пів ампери. Пів ампери, ну, це приблизно 6 ватт. 6 ватт! 6, коли ми робили ось тести з оцим насосом, то на мінімальній, на першій швидкості разом з інвертором воно це все тягло 45 Вт. 45, людоньки, а це тільки 6. І качає він, я вам скажу, дуже непогано. Я ось беруся за трубу, і я чую, як циркулює в ній вода. О, а на 12 вольтах взагалі, я там по своєму бачку розширюючому, оце, до речі, ось його пішло воно вверх, оце на оцей розширительний бачок, то я по ньому бачу, як він висмоктує воду з нього і наганяє в теплоакумулятор, аж теплоакумулятор розширяється. Але
про циркуляцію, об'ємну перекачку, я ще буду знімати віддільно відео. Це ще не, я не впевнений в цьому, я це гарантувати не можу, що в нього хороша циркуляція. Я переконаюсь в цьому, коли запалю пічку свою. О, тобто в мене ось ця лінія, ось вона пішла, ось оце вже десь через ось ця труба, це тут, тут туди і на кухню, там пічка, ребряк, десь через 2 метра, ну, може 2,5, там уже буде ребряк. О, і вхід, я трогаю вхід в ребряк і вихід зверху і знизу, і цю різницю температур я вже знаю, як качає цей насос, як він качає, як він може качати, як він, яку він держить перепад температур. Тобто по цьому я можу вже порівняти производительність цих насосів, порівнюючи з цим. За цим, бо я знаю, як цей качає, скільки він в об'ємі прокачує води по цьому ребряку, по різниці температур вхід-вихід в ребряк, коли топиться моя пічка на дровах. І я таке саме зроблю з цим. Я запалю пічку ось на днях і перевірю оцей об'ємний, бо там писали, що він ерунду качає, але мені здається, що він качає гарно. Мені здається гарно, і люди писали, другі ті, що користуються, теж кажуть, прокачує, навіть 2 поверхи, там мені писали в коментарях, прокачує, навіть 2 поверхи, уявіть собі. Ну, мені здається, для мого будинка 60 метрів квадратних, для такої малої системи опалення, його з головою вистачить, з головою. О, ну все, шум я вам показав, скільки він тягне, показав. Тепер все, я його залишу. Так, тут у нас виходить напруга на банках 3,30, 3,29, 3,29, 3,29. Ну, така зараз напруга. Я його вимикати не буду, хай він працює. Завтра я під'єднаю до нього сонячні панелі, до цього акумулятора. Все в мене, а це зарядне. Ось воно, воно зараз показує 12,9, бачите, напругу на акумуляторах, ось знизу зараз в мене вони від'єднані стояли, бо я не користуюсь, у нас світло не виключають, ось перший це з сонячних панелей, 2 роз'ємчика, ось я їх встромлю, оцей проводочок один, і він буде заряджатися. Тобто, що я хочу довести, що оця система, звичайний 100-амперний акумулятор, ну, не звичайний, ліфер взагалі-то, ну, 100-амперний. От, і за таким от поніжаєчку, яку можна регулювати споживання, і цей циркуляційний насос, і 400 Вт у мене панельок, а, ну, можна, в мене 4 штучки по 100 Вт, а можна просто купити одну 400 Вт. Що ця схема буде заряджатися і взимку, і працювати без зупинку цілодобово. Це я хочу довести. Тоді я буду задоволений такою схемою. От такою. Бо цією схемою з таким насосом я не задоволений. З інвертором і таким насосом я не задоволений. Він дуже багато тягне. Дуже неекономне споживання. Плюс інвертор споживає. Ну, фу, мені не нравиться. Так. Ну все, вже і так відео затяглося, хай воно працює, буду через день-два робити знову відео, показувати, як воно працює, чи не падає напруга на ЕКБ, чи встигає АКБ цей заряджатися від панельок. От така в мене ціль. Все, всім до побачення, пишіть, що може я тут ще не показав, якісь тести, заміри, то я це в слідуючому відео зроблю. Все, пишіть, що ви хочете побачити, може щось забув дійсно показати. О, ну все, всім до побачення, до слідуючих відео.